Ми знаходимося з вами на місці великої трагедії. Трагедії в знущанні над людською гідністю і свободою. Тисячі українців, поляків, євреїв і інших вільних людей були замордовані більшовицьким, радянським, сталінським режимом. Ваш візит сьогодні є дуже важливим, бо це є місце нашої спільної трагедії. І ці трагедії нас повинні тільки об'єднувати, робити сильніші, і ми ніколи не повинні допустити повторення таких трагедій. Історія повинна нас вчити, що з неї треба робити серйозні висновки. Нацисти і більшовики-комуністи ділили наші країни і знущалися над нашими народами. Це саме в Бресті нацисти і совєти проводили спільний парад. Це саме за нашими спинами був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа. І саме це стало причиною, в тому числі, Другої світової війни. Політика умиротворення і здачі чужих інтересів, щоб начебто втримати свої. На цьому святому місці для українців і поляків ми повинні самі поклястися в тому, що ми будемо продовжувати боротьбу за нашу свободу, нашу волю і нашу незалежність. І за вільний світ і цінності вільного світу. В цивілізованому світі немає місця імперським амбіціям, тоталітаризму і диктатурі. А той, хто йде цим шляхом, повинен закінчувати Гаагським трибуналом. Єдність Варшави і Києва – це є вісь європейського майбутнього наших спільних країн. Ми були разом, ми є разом і ми будемо разом у нашій спільній боротьбі за наше європейське майбутнє, в нашій спільній боротьбі за свободу і вольність кожного громадянина Польщі і України.